Программа исключительно для взрослых. Пожалуйста, уведите своих детей от телеэкранов. То, что случилось в этой семье, шок и ужас, в который не верится. Тяжело представить, что такое вообще могло произойти. У меня сами очи чудноловно повылазили от того. Мать по-зверски отрезала трехмесячной малышке ножку. Она с ней на диване уже ножку одну отрезала, а в руке другой режет ножиком. Девочка умерла от потери крови по дороге в больницу. Я не могу збагнути. Я больше не побачу. Родственники матери уверены, она не виновата. Женщина очень любила и хотела этого ребенка. Это «Говорит Украина» здесь, на телеканале «Украина». Тема нашей сегодняшней программы – «Дочь на куски». Что же произошло с этой женщиной? Почему она убила собственного ребенка? Можно ли вообще ее оправдать? Тот, кого родственники считают виновным в этой трагедии, появится сегодня в этой студии. Об этом «Говорит Украина», об этом сегодня не можем молчать. И мы, здравствуйте, я Алексей Суханов. К нам приехала соседка и подруга семьи, в которой произошло это страшное убийство. Давайте поддержим Оксану. Оксан, так что говорят о случившемся в селе? Та, в селе просто все в ужасе, что случилось. Никто никогда не мог подумать, что Лена может такое сделать. Такого от нее никто не ожидал? Не ожидал. Я даже своих детей оставляла на ней, она глядела мне. Внимание на экран. Березна розташована за 130 кілометрів від Києва. В ній проживає менш як 1000 осіб. Невеличке тихе село. Тут ніколи нічого не ставалося такого, щоб приїжджали журналісти. Тепер же знімальні групи різних телеканалів і кореспонденти газет не виїжджають звідси. Страшне вбивство раптово зробило село відомим на всю Україну. Оксана працює в магазині, має двох дітей. Жінка живе на одній вулиці з сім'єю, де сталося лихо. А саму Олену, матір, яка зарізала власну дитину, знає зі школи. І так ви сказали, що вона була хорошою матір'ю. Скільки дітей було в їх сім'ї? Троє. Какого возраста? Віті 16 років, Ріті 3 роки і маленька Маша погибла. Діти завжди були ухожені? Да, діти завжди були ухожені. Я ж кажу, в неї, якщо щось не було, вона піде в людей попросить, вона для дітей все зробить. А як взагалі вона виховувала своїх дітей? Вона кричала, била їх? Ну, як кожна мати могла вона накричати. Ну, щоб вона била дитину, я ніколи не бачила. А отець? Ну, і Сережа теж, ну, як він, так само, як і вона, спілкувався з дітьми. Я теж ні разу не бачила, щоб він там дитину хоч одну вдарив. У нас є домашнє відео цієї сім'ї. Это невероятно, но эта запись сделана за неделю до трагедии. На этих кадрах трехмесячная Машенька еще жива. Внимание на экран. Ну что ты, что? Сережа, она только поела. Маша була желанним ребенком? Так як вони її родили, то була желанним, тому що вони її любили. Сама сім'я благополучна? Ну, чим вони займаються? Ну, чим вони займалися? Ходили по людях, вони заробляли. Офіційної роботи в них не було. То есть, в принципе, это такая средняя, благополучная, работящая семья? Да. Оксана, как вы узнали о случившемся? Мне позвонил кум. Кума, каже, зарезала малу. Кажу, яку? Старшу чи меншу? Він каже, меншу. Кажу, як? Він каже, ну, так. Кажу, чого? Він каже, ну, я не знаю. Це мені, наче Таня Врачиха сказала. Ви побіжали к ним? Що ви стали робити? Я просто виїхала на дорогу, наче, думаю, там все одно хтось буде. Це було часу 10 ранку. Це потрібно, хтось буде там йти, балакати. Я просто в людей розпиталася, бо мені якось при такому горі я не могла піти туди. Я тільки ходила на похорон, коли ховали Машу. Ми поспрашували і інших ваших односельчан об цій сім'ї. Внимання на екран. Такий шок взагалі, перший раз у нас у селі таке. Лени я ніколи не бачила п'яною. Якщо щось дитина чи заболіє, чи що, вона зразу плакала. Ріточку вона цілувала. Приносила Манюню цю дитину показувати. Вона її дуже любила.
Да я ніколи в житті не придумала, що вона могла таке зробити. Ні, мене ще зараз в голові не вкладається. Вона курку не заріже, ну таке вона собаку. Вона ніколи на дітей не сварилась, ніколи. Чоловік нам дасть посратися, а вона вже сидить плаче. Вона така дуже така була слабохарактерна. Всі в шоці. Це не вона, це бісся. В это невозможно поверить. Мать зарезала родную трехмесячную дочь. Но об этой женщине говорят только хорошее. Семья была самой обычной, что заставило женщину по-зверски расправиться со своим ребенком. Что ты рассказываешь? Да ты же рассказывал сам, что она в ходу шла с ножом. Я, наверное, по голове был. А почему вы били? Коли я прийшла цю Машеньку одягати у морзі, це було щось страшне. Оксана, де зараз Єлена? Ну, міліції забрали, міліція, та й там вона знаходиться. Вона зараз знаходиться під арестом? Так. Хтось з нею спілкувався, бачив її? Ну, я казала її мама, що до неї нікого не пускають, не дають. Тобто все це час, з моменту взяття під арест, півтори тижні десь, її ніхто не бачив і ніхто з нею не спілкувався? Так, ніхто з нею не спілкувався. Какое наказание ей угрожает? Внимание на экран. Підозрюваній матері було відразу застосовано запобіжний захід утримання під вартою. Було призначено в тому числі судово-психіатрична експертиза. Дії підозрюваної кваліфіковані за статтею 115 частина 2 Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає покарання на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Оксана, может быть, все-таки Елена могла это сделать умышленно? Не, она такого никогда не сделала. Она родила этих детей, потому что она их любила. Вы в этом абсолютно уверены? Да. Так что же произошло? Почему женщина отрезала ногу своей трехмесячной дочке? Это знает мать Елены. Встречайте, пожалуйста, Веру. Вера, вы знаете, какое наказание ожидает ваша дочь? Знаю. Она сделала непоправимое. Но она хвора. Я хотела, чтобы ее пролекували. То есть вы считаете, что вашу дочь нужно не в тюрьму сажать, а лечить? Да. Внимание на экран. Вірі 68 років. Мешкає в тому ж селі Березна Київської області, неподалік від доньки. Активна пенсіонерка досі допомагає людям. Їздить у сусіднє село доглядати за жінкою-інвалідом. Раніше працювала робітником на цегельному заводі, дояркою на фермі, навіть водієм бензовоза. Виростила трьох доньок. Олена – наймолодша, мамина улюблениця. Віра завжди підтримувала її, чим могла. Мамо, сахару, на тобі сахару, як був. Мамо, муки, на тобі муки. Ну, що було, я по можливості я допомагала. Каже, Олена була роботящою з дитинства. У 10-річному віці доїла корів на рівні з дорослими. Вдома могла і їсти наварити, і щось полагодити. В очах бачу Оленку, і щоб я її бачила в тому стані, що мені розказують, як це було, я не можу собі представити. Не можу, я не вірю в це. Так ви сказали, що ваша дочь була не в собі. Так. В неї, ну як, післятравмові приступи. Після родів? У вигляді епілепсії. А, вона епілептик? У неї у той день було 3 приступи. Епілептичні? Так. І от після приступу вона у такому стані, ну, неадекватному, вона не зображала, що вона, де вона і що вона робить. Вже з часом, якщо проходив, вона відходила від нього. Скажіть, будь ласка, як звичайно виглядить її припадок? Вона кричить мам, потім її, вона падає і її, ну, як об'яснити? Її колотить? Судомить. Судороги? Її судомить. Піна з рота йде, очі під лоб пускають. Типічний епілептичний припадок? Так, такий. І потім вона нічого не пам'ятає? Нічого. Послухайте, епілепсія – це дуже серйозне захворювання. Вона на учеті стояла? Ні. На учеті вона не стояла. Але врачі вам поставили діагноз епілепсії вашої дочері? Ні, не ставили. Але подождіть, чому? Я лично з нею ходила до врача. До нервопатолога. Так. Я розказала весь симптом її болячки. І що, врач?
Ну, запитав, ти от куп'єш? Ну, вона тоді, да. Вона вживала, нема чого скрити. Угу. Ну, то це от водки, воно пройде. І на тому закрилося. Ну, воно ж то не пройшло у неї. Тобто, виходить, що були припадки, але діагноз не встановили, і ніякого лічення, собственно, не було? Ні, тому що вона в той момент кормила Риту. Позвольте, я повторю, уважаемые телезрители, что наша сегодняшняя программа исключительно для взрослых, потому что тема, о которой мы сегодня говорим, шокирует и, ну, просто она жестокая. Поэтому уведите своих детей, пожалуйста, от телеэкранов. К нам только что вышла мама Елены, арестованной, которая сейчас находится под стражей, и рассказала, что когда ее дочь убивала, то она была не в себе. У нее было как минимум 3 эпилептических припадка. Очевидно, женщина совершенно не понимала, что делает. Оправдывает ли это на самом деле убийство? И кого винят родственники в этом преступлении? Думала, что она козу режет? Да брешешь! И вы хотите сказать, что Маша не кричала? А мама, мати, ночку, таку. Скажите, пожалуйста, состояние здоровья позволяло вашей дочери рожать? Что говорили врачи? Ей не можно было родить. На мою думку. А что говорили врачи? А вона ходила до врачів занадто пізно. Как? Как поздно? Ну, 5 місяців, 6 місяців. То есть уже на 5 місяці беременности пошла к врачам? Да. Почему так поздно? Послушайте, вы сами до 5 місяця беременности своей дочери не знали о том, что она в таком положении? Нет. Она скрывала от вас, да, это? Да, и за Риту ее скрывала. Почему она постоянно не скрывает, знаю, свою беременность? Не хотелось скрыть от меня. Ну, вы у нее спрашивали об этом? Ну, вже коли замітила, якщо животик був гарний, то кажу, що ж таке, Лена, для чого? Ай, мам, хай буде. Ну, хай буде, та й хай буде, то ж ваша сім'я. Ви відговорювали її рожати? Ну, звісно, але було вже пізно. Чому ви відговорювали її рожати? Ну, вона ж хворіла, в неї були ці приступи, ну, для чого? Ну, от буде йти з дитям на руках, стане погано, впала. Вы боялись за еще не родившегося ребенка и за свою дочь? Врач, который принимал роды у Елены, рассказал нам об ее состоянии здоровья. Внимание на экран. Народжувала типово, так как все женщины, під час пологи особливих відхилень от самого процесу родов не відмічалося. Народила дитину в задовільному стані. Дитина зразу закричала, була приложена до груді. Під час перебування пологового відділення ми не відмічали таких відхилень, які могли б сказати те, що вона агресивно відноситься до дитини, що це небажана дитина. Такого ми не замітили. Вера, давайте вернемся в день, когда была зверски убита 3-місячна Маша. Как ви узнали об этом? Я заходжу до хати, Віта плаче в горьку. Дотя, говорю, що таке? Мама щось зробила. Що таке? Папа каже, що з Машою. Що Маша ножки порізала. І що, ви побіжали к ній? Не була я там. Значить, ви зі своєю дочкою не виділись? Я бачила в той день зранку з нею, і за 3-4 дні до цього я була там. А після случившегося ви з дочерю не общались навіть ніяк? Ніяк, тому що я і їздила у міліцію, думала хоч передати, хоч трошки їсти, я ж не знала, чи їх там кормлять чи ні. Мене не допустили і нічого не сказали, як вона себе почуває там, що з нею. Я і до сьогодні не знаю, що з Ленкою. Получається, що в день убійства, в момент убійства, в домі, помимо самої Єлени і 3-місячної малышки, знаходилась ще і 3-літня Рита. Да, так. Вона що, бачила? І папа. І папа. А 3-літня Рита бачила убійство? Да. Да? Да. Вы говорили с Ритой после этого? Рита сама говорила со мной. Что она вам рассказывала? Она пришла, значит, как... Взбуджена, не взбуджена, ну, такая, как всегда. Ну, мы с ней начали гулять, тут
а вона сіла так біля мене. Бабуська, а мама маті ночку таку. Что вы ей сказали? Что я могу сказать дитине? Так это на глазах ребенка было все, трехлетней Риты? Да. То есть Лена начала отрезать ногу у Машеньки, у трехмесячной, на глазах своего трехлетнего ребенка? Да. Уже как Рита начала кричать, то он почув, влетел в хату, потому что он уже был на кухне. То есть муж, отец прибежал на крик ребенка? Да. На крик Риты? Да. Давайте сейчас обратим внимание на экран. Я доливав води, бо їсти варилося. Чую, а Маргарита кричить. Я отако відкрив двері, заходжу сюди, дивлюся, жінка над дитиною стоїть на колінах. Ножа побачив, отако дитина лежала, вже ліва ножка була порізана. Жінка ріже праву ножку. Молодша донька, ну, середня тоді, ну, зараз вже молодша, вона стояла і била. Мама, святий йобись, не трогай Машу. Я в неї видер ножа, кинув на стіл, схопив одіяло, а полотенце на себе, можу пережати хоча б чуть-чуть в'яниці. Вона єлі-єлі дихала, єлі серце стукало, штучне дихання робив, закритий масаж серця. Скору визвав, їхали, ну не знаю, для мене це було довго. Сегодня этот мужчина появится здесь, в нашей студии. Мы зададим вопрос мужу Елены о тех событиях, событиях того вечера. Кто же виноват в трагедии и как могла мать в затуманенном рассудке убить собственную трехмесячную дочку? В убийстве дочери виновна не Елена, а ее муж. Так считает наша следующая героиня Оксана. Встречайте, пожалуйста. Оксана, почему вы считаете, что ваша сестра не виновна? Я считаю, потому что если бы Сережа ее не побив, так как он ее побив, не сделал из нее инвалида, она бы такого не сделала. Он что-то сделал с ней? Да, он ее дуже побив. Внимание на экран. Оксана – Оленина рідна сестра. Старша від неї на 10 років. Жінка має трьох дітей, працює на базарі. Кілька років тому повернулася до рідного села з райцентру. Тоді втікала від першого чоловіка. Він пив, бив її, ламав їй ребра і вибив зуби. Жінка довго терпіла, а коли приїхала в село, побачила, що і сестра так само страждає від чоловіка. Часто Олена прибігала до неї в сльозах. Навіщо такий чоловік, коли він там здівається над тобою. Але щось вона посадить і назад туди, де якийсь страх нею керував. Так, значить, ви в трагедії вините мужа Єлени, тому що він її біл. Жорстоко біл? Жорстоко. Жорстоко шлангом. Шлангом? Так, да, шланг із болтами такий був, вона показувала. Він тим шлангом. Шланг. Боялася вона в міліцію. Не знаю, вона була від нього втекла, оцього всього, як він її побив. Вона від нього втекла після того, він її зловив і підрізав ножем. Сказав, як ти будеш тікати від мене. Тобто він її спочатку шлангом железним відхлістав, а потім ще, коли вона убіжала, догнав і порізав? Ні, це вже пройшло час, він її бив, після того ще бив так. Потім вона сказала, я з тобою не буду жити, і вона втекла. Сховалася, поїхала до тітки двоюродної. Подождите, а припадки когда начались у Елены? После того, как он ее побил шлангом. А, так это после избиения припадки начались. А когда это было? Припомните, пожалуйста. Років 15 назад. Лет 15 назад. А она обращалась, тогда подала в милицию заявление, обращалась к врачу? Она боялась до врача звернутися, потому что я ей питала, Лена, почему ты заяву не напишешь? А она... А вона мені говорить, мама, а ти знаєш, як він прийде оттуда, що мені знову буде? Тобто він такий жорстокий, що мог її взагалі вбити? Так. Хто знає, що у нього в голові було? Ну, послушайте, але якщо він такий тиран, то як же у них з'явилось троє дітей? Вона не раз. Зачем? Подождіть, подождіть, подождіть. Зачем тогда? Зачем? Зачем? Тому що Сережа, він на роботу нікуди не хотів йти. А діти для Сережі це були першим доходом його существування.
Оксан, а ви підтверджуєте, що Сергій дійсно жорстоко збивав Єлену? Так, да, як Ленка розказувала, то було таке. Що вона розказувала? Ну, що він її шлангом ото побив. І я навіть, коли він її ножа в спину засунув, я це бачила її в лікарні, як її привели в поліклініку. Нож в спину? Так, да, коли це було... І навіть після цього вона не обратилась у міліцію? Вона написала тоді заяву, і йому нічого не дали. Тоді люди проходящі. А, ну тоді що йому дали, що він в стані ревності, чи ефекту, оце зробив. Партнер нашої програми – Home Vietenzin. На Home Vietenzin давлення завжди в нормі. В день вбивства, коли вона вбила свого дитина, ви визивали врача? Три рази у нього було припадок? Так, якщо було три припадки. Ну, вони ж там, як сказати вам, не обращали внимания просто, вона навіть сама, Лена, там, і Сережка, вони... То есть це було для них вже такою обычным явлением? Если у человека эпилепсия, припадки, да, если вы не вызываете врача, вы нарушаете закон не оказания медицинской помощи. Ну, это если люди десь побачат, что она в селе стала погано упадать, да, то скоро вызывали. А додому Сережа и скоро ніколи не вызывали. То есть Сергей видел, что припадок у жены, да, и он не вызывал врача. То есть Сергей видел припадки, но никто не вызывал врачей, никто не вызывал скорую помощь, в том числе прежде всего Сергей, потому что это было для них таким обычным явлением. Мне кажется, это злочинная бездеяльность, потому что вы прекрасно знали, что ей дитині 3 месяца, и вы знали, что может с дитиной что-то трапиться, что она может и ударить, и все, что хочешь. А вы только, что он виноват, а вы начебто ничего не делали. Так, подождите, давайте вернемся к вам, Оксана. Значит, вы подтверждаете, что ваша сестра не лечилась? Нет. Я знаю, что Елену заставили обследоваться. И сделала это одна из соседок. Валентина, где вы? Именно вы, насколько я знаю, заставили Елену обследоваться? Да, я ей за свои кошти возила. За свои деньги? Да. В них не было грошей. Я ей повезла, два раза машину наймала. И ей признали эпилепсию и гематома у левому виску. То есть диагноз эпилепсии ей был поставлен. Да. Когда это было? Це було у 2011 році. Тобто з 2011 року, да. Офіційно був, да, поставлений діагноз. Да. Після того, як її побили, да? Тобто посттравматична епілепсія. Я не знаю, чи її били, я не присутствувала, але діагноз такий поставили, що... Ну, якщо її... гематома є, значить, да, був удар, і, да, після, да, удару виникла епілепсія. Да. Я її просила, що, Лена, давай прооперуємося, тому що в тебе гематома, це вдалить, і тебе можуть не бути припадки. І що вона? Немає грошей. Не понимая, что происходит, Елена убила свою дочь после очередного эпилептического припадка. Начались такие помутнения у женщины еще 15 лет назад, когда муж жестоко избил Елену шлангом по голове. Именно он виновен в болезни жены и в сложившейся трагедии. Так утверждает родная сестра Елены, Оксана, которая вышла сюда к нам в студию и заявила об этом. Но что Сергей скажет на все это, когда появится здесь, в студии? Оксан, скажите, пожалуйста, Сергей мог предотвратить эту трагедию? Наверное, мог. Сережа тоже что-то там не договаривает. Потому что если первый раз его спитали, Сережа, как это все было, Сережа сказал, что мы резали там козу, о, мясо разделили, Маша начала плакать. В тот день резали козу? Да. Да, вон это. Да. Кто резал именно? Сам Сергей резал? Лена резала козу? Да. В тот день, так? Да. И Сережа каже, что піди там, Маша плаче. Вона в хату йшла з ножом. Я їй сказав, куди ти йдеш? Вона каже, що я не маю права піти в хату з ножом. Потім другий раз їй вже там питала моя дочка, наче що, як случилось. Він каже, вона йшла з ножом, я взяв той нож, вихватив, викинув. Коли вона взяла той нож, я геть не побачив. То есть, подождите, получается, они резали козу, и потом Елена от этой зарезанной козы с ножом пошла в дом к трехмесячному ребенку, да, так? Так? И начала резать Машеньку. Да. Ну так получается, да. Она не соображала просто, что она робить. Это вам сам Сергей рассказывал? Да. Эта программа исключительно для взрослых. Я очень прошу увести ваших детей от телеэкранов. Итак, женщина зверски зарезала свою трехмесячную дочку. Все это было на глазах у младшей трехлетней дочери. А мама мати дочку такую
Женщина совершенно не понимала, очевидно, что делает. Ее признали эпилепсией и гематома у левому виску. Родственники Елены утверждают виновником трагедии отца ребенка. Уже левая ножка была порезана. Совсем скоро этот Сергей появится здесь в студии. Что он скажет и что расскажет, по сути, главный свидетель убийства трехмесячной малышки. Вер, скажите, пожалуйста, а с кем сейчас дети? Виталина, которой 16, и Рита, которой 3 годика. Я сразу послала Виталину, як це трапилось. Забрали Риту, и вони за мною. А в каком они сейчас состоянии? Ну, Рита так більш-менш, вона менша, ну, ще мало собрала. Віталіні трудно. Вона не може ніяко сознати, що це так. Таке трапилось. Вона любила своїх сестричок. А Рита як себе чувствує після того всього ужасу увиденого? Ну, трохи очевидно поплакує ночі. К нам приїхала ще одна ваша сусідка, яка допомагала Риті. Елена, что вы видели, как вы помогали Рите? Ну, воно може покажеться смішно, але я займаюся нетрадиційною медициною. Ми так і чули, викачують переляк на яйця, на курині. Так. От, і коли до мене Віточка привела Риту, я почала качати неї зразу перше яйце, коли там покачала, зробила свій заговор, там молитва читається, читається спеціальний заговор від переляку. От. І в неї перше яйце, як я розбила, зразу розбився, жовток лопнув. Два яйця вже вилялося із стрілами і муть. Це значить, по моїй практиці, це значить, що дитина сильно перелякана. Їй треба психологічне лікування, якесь втручання. Ну, це очевидно, і без викатування яйця. Так. Да. Коли нам прийшлося хоронити Машу, Сережа сказав, баба взяла опікунство, хай займається похоронами. Мало того, що в неї двоє дітей, вона ще похоронами займалася. Коли ми поїхали в морг забирати Машеньку, поїхала за мною, правда, Сережа поїхав, і поїхала Віталінка, так? От, Сережа ходив як привид по цьому, по території лікарні. Віталінка в своїх 16 бігала, шукала бабку, щоб морг відкрила. Віталінка бігала, шукала поліклініку, все це рішала питання Віталіна. От, і коли я прийшла цю Машеньку одівати у морзі, я її сама одівала, це було щось страшне. І те, що Лена зробила, оце навмисне, це ніколи в житті. У нас це село на дибах стоїть, і ні одна людина в це не вірить. Хто його знає? Факт того, що це Лена не могла зробити. Вона настільки дітей своїх любила. Подождите минуточку. Що значить Лена не могла це зробити? А хто це зробив? При сознанні, при здравому умі. Вона не могла. В неї тільки якесь або помутнення, або я не знаю, що з нею. Приводом вона розбирає козу. Коли розбирали цю козу, її сусідка. То есть ви хотите сказати, що коли Лена резала ногу своєї трьохмісячної малышки, вона не розуміла, що вона думала, що козу розділує? Тільки таке пояснення. Другого пояснення ми не маємо. Ви хотіли, що вона перепутала свою дочку з козою, що ли? Вона резала... Понимаете? Як вона вийшла з епілепсії... Ну, от врачи же сказали о том, що дійсно вона могла знаходитися в потерянном сознании, да. Проведенной процедуры разделки козы после приступа у нее могло ассоциироваться это тельце с тельцем. То есть мама резала своего ребенка, думала, что она козу режет. Мы такие все романтичные, мы высокохудожественные, мы читаем прекрасные произведения. Во многих из них описан лунатизм, которым мы увлекаемся, читаем, передаем, да, выискиваем друг друга. Лунатик ночью встает, совершает стереотипные действия. Они могут быть трехминутные, могут быть получасовые. То есть я допускаю, я не знаю, я не смотрел ни Елену, не смотрел ни меддокументацию, но я допускаю, что такой факт мог иметь место у больного эпилепсии при измененном состоянии, которое перенесла стереотип действий по механическим действиям, отрезанию там козы и так далее, перенесла на ребенка. Скажите, пожалуйста, вы общались с Сергеем? После Ниша. Ну, а кто общался с Сергеем после этого убийства? Никто, потому что он нас избегал всех. Но он сожалеет вообще о случившемся? Mm-mm. Он винит жену? Не знаю, кого он винит. Чи себе, чи Лену, чи козу. Он каже, что я не виноватый. Ни один тільки вопрос. Сережа, сказав, я не так случилось. Он каже, я ни при чем. То есть... Получается, что после этой трагической смерти Машеньки вы сейчас впервые увидите Сергея, так?
Ні, ну ми на похороні бачили. На похороні бачили. Бачили. Ми прийшли на всі похороні. З кладбища. Тобто ви зараз зможете вперше після цієї трагедії поговорити з Сергієм. Правильно я вас зрозумів? Так, да, так. Да. І так, головний свідетель убійства. Тот, кого мама і сестра Лени називають виновником трагедії. Сергій, встречайте, пожалуйста. Присядьте, пожалуйста. Прошу вас. Добрый вечер. Прошу. Я чую, что все тут рассказывают про меня. Добрый чую. Конечно, ты была... Коли скажи ты, мне, ты хто про тебе, что тут правду не сказав? Ти її не бив? Ти над нею не здівався? Бив, коли вона последний не робляла тобі, не заробляла тобі ходити на сигарети, на горілку? А я не заробляю. Скажи, що ти заробляв? Ти сидів на дитячі гроші, Лена ходила... Лена ходила в шльопанцях чоловічих, ти ходив у кросовках. Зимою дитина в тебе ходила в резиняках, а ти ходив у дітей. Не так ти хочеш сказати? В яких резиняках? В яких резиняках? 10 градусів морозу, ви підійшли до мене на базар, дитина була в резиняках, коли Лена в роддомі була. Бо я не співав на дітей, на автобусі попасть. Не було що. Yes. Є що? Yes. Ти купив? Покажи мені. Я приїду, хочу, щоб ти мені показав. Хорошо. Хорошо. Внимание на екран. Сергієві 45. 20 років тому він приїхав до бабусі в Березну. Зустрів тут 14-річну Олену і залишився. Коли дружині виповнилося 18, народилася старша донька. Працював, де покличуть. У людей на городах, робітником на будівництві. Останні місяці до трагедії, щоб заробити грошей, копав могили. Того дня, коли ховали Марійку, батьки планували її похрестити. Бог дав, Бог і забрав. Не знаю, лише б мене Бог забрав, чи ні. Минуло вже більше тижня, а Сергій ніяк не може отямитися. Часто, коли залишається на самоті, щоб угамувати біль, співає. Тепер він сам живе у хаті, де дружина вбила їхню 3-місячну дитину. Тут цицьки висіли, погрімушки, типу. Вона на них дивилася і хотіла доставати. Очень важно, Сергій, що ви сьогодні здесь вместе з нами. Но ще важніше, щоб ви розказали всю правду. Ви готові? Звісно. Так что произошло тогда, в тот день? Той день призвонив кум, сказав, що там дзвонять, щоб забрала козу. Вона пішла забирати. Кажу, давай я заріжу. Не йди, в тебе температура, будь коло дітей. Ну, я сидів коло дітей, Маша вже плакала, бо їсти хотіла. Ну, на неї цей приступ стався. Вона зайшла в хату. Це був перший приступ за день? Так, да, вона зайшла в хату з Рітою, бо Ріта з нею була на веранді. Сіла на диван. Бачу, що їй вже погано, вона починає падати. Ну, я піддержав, щоб вона не... Тобто ви бачили цей припадок? Так, да, щоб не розбила собі нічого, то я положив її на пол. Коли в неї вже як трохи попустило, вона вже встала, лежав на столі ніж, не той, що вона різала козу, а на столі, як і хліб різали. Так що, ну, яка разниця? Я ж не знаю, чи сказала. Козу різали, чи не козу. Вона без ножа зайшла. Угу. Ти ж казав, що вона в хату йшла з ножом, і ти спитав, без куди ножа, ти? Ще мі... То ти ж розказував сам, що вона в хату йшла з ножом. Коли це я тобі розказував? Міліція даже той міліцій, ніж, яким вона розділа козу, міліція положила на двір ночі. Нож, яким різали ногу Маші, забрала міліція, так? Да. Слідство. А той, який розділували козу, він залишився вдома? Так. Да. Вона встала, на столі лежав ніж. Вона взяла цього ножа і пішла так до телевізора. Я в неї вихватив ножа, положив на стіл. А зачем вона взяла нож? Не знаю. Угу. Я кажу, іди ляж коло Маші, покорми і заразом сама віддихнеш. Ну, як її припадок бере, то Ріта завжди плакала. Вона тоді за кроватку сховалася і плакала. Потім я, ну, а Маша теж плакала, бо їсти хотіла. Угу. Так. Потім... Я чую, що Маша вже, ну, вже не кричить,
Ріта кричить, мене зразу, що таке, що захожу, а вона вже праву ножку ріє. Ви бачили, як вона реже праву ногу? Так, да, ліва вже була порізана. Дитина вже лежала в шоці. І Ріта була рядом? Так, да, вона стояла ззаді неї, била по спині і кричала: «Мама, що ти робиш? Не трогай Машу». Я до неї підбіг. «Що ти робиш?» Вона зразу встала. «Що таке?» Я вихватив неї ножа. Ну, теж на стіл якось так далеко, далеченько стіл був. Попав на стіл. Ну, дав пощечину. Вона за себе тікати. Забрала Ріту. Діла якось там. Була Ріта в колготках. Накинула на неї курточку з капюшоном без шапки. І пішла до сусіда взяти закурити. Я схопив дитину, звісно, обмотав полотенцем, положив на другий диван і зразу визивати скору. Вона, як поки ждав скору, держав, ну, щоб не це, думав, хоч пережати ці вени чи що. Вона зайшла, взяла тютюну сусіда, каже: «Можна взяти хоч бумагу?» Кажу: «Ти хоч піди подивися, що ти дитині зробила». Тобто вона не розуміла, що вона робила? Не розуміла. А то, що курить, так вона розуміла, да? Курить так, вона розуміла, да, що їй треба це було. А тут, а про дитину вона не розуміла. Послушайте, а Машенька, ви сказали, що ви слышали, як кричала Ріта. Коли ви зайшли в кімнату, значить, лівая ножка, ви сказали, уже була отрізана. Не отрізана, а порізана. Ну, порізана дуже сильно, до кості, да, правильно я розумію? Ліву я не замітив, бо я праву вже побачив. Ну, в будь-якому випадку, Єлена почала вже праву різати, вже вторую ногу. Вже і ви хочете сказати, що Маша не кричала? Не кричала вже. Вона вже, Маша вже знаходилася в стані шоку. Ребенок... Шок? Вона могла не кричати? Вона вже знаходилася, мабуть, в стані шоку. Це адська боль, і вона впадає в прострацію. Це навіть зрослий не видержи так. Быстро ли приїхали врачи? Не знаю, для мене це довго було. Мене трясло. Вона порізала, скоріше всього, бедрену артерію, і, ну, спасти ребенка невозможно було. Невероятно жорстоко і шокуюче одновременно. Это программа для взрослых. Если есть дети сейчас у телеэкранов, не стоит им это все слышать и смотреть это. Сергей, муж Елены, рассказал нам страшные подробности того, как в тот день Елена убила свою трехмесячную дочку. Рядом плакала трехлетняя Рита, которая умоляла маму не делать этого. Но женщина, очевидно, не понимала, что происходит, и продолжала отрезать ноги у своей дочки. Она на Риту не обращала внимания вообще. Она была занята Машей еще. Так что ждет эту женщину, и что она рассказала нам и своему адвокату в эксклюзивном интервью «Говорит Украина»? Об этом дальше в нашей программе. Она такого сделать не могла. Заберите меня отсюда. Появляется в семье новый мужик. Ну что я сделал? Так вы же мужчина, так вы муж, отец. Донечка, вертайся скорее до дома. Послушайте, Сергей, а как часто у нее, кстати, случались эти припадки? Ну, после родов, это третьей дитины, то частіше начало. Как часто это как? Ну, сразу то раз в месяц было, потом два. Потом 5 раз. В месяц? Ну, да. А потом это... А вот вы понимаете, что эпилепсия – это болезнь? Понимаю. Что надо лечить? Понимаю. Понимаете, да? А вы знаете, что есть установленный врачами диагноз? Что она болеет. Вы знали об этом? Знал. Что вы делали для того, чтобы вылечить вашу жену? Вот вона... Лекарства покупали, к врачам водили. Вона... Это мать ваших детей. І не тільки йшла загроза вашій дитині, яка могла в будь-який момент упасти, ударити ще щось. Я їй казав. Не казав. Ви робили щось конкретне, як мужчина? Вона термографію, чи як воно називається, закинула на серванку. Ви в аптеку заходили, покупали лікарства для жінки? Я не знаю, які. Вона, я ж кажу... Там описано.
Оце то, як я вже знайшов, вбирав після похорону. 4 роки назад це ж ваша жінка. Як ви не знали, які її препарати потрібні? Вона, я ж кажу, викинула ту томографію. Но почему не взять за руку и не повезти к врачу, и просто принудительно заставить лечиться? Это же ведь ваша жена. Сколько вы в браке уже? Вы ведь в браке? Ну да. Сколько вы прожили? 17 лет. 17 лет. Сергей, 16. А вы знаете, что незнание законов не освобождает от наказания? Бездеяние. Вы знаете, что она в таком состоянии, вы должны были вызвать врачей, скорую помощь. Ну а что, как милиция была, они не вызывали? При чем тут милиция? Чего они не вызывали? Если человек падает на землю, у него эпилепсия, да, приступ, я обязан вызвать врачей. Ви що, врач дипломірований? Вона і не хотіла, щоб визивали. Та при чому тут вона? Ну що я зроблю? Так ви ж мужчина, ви муж, отець. Ви дійшли за свою жену беспокоїтися. Можна один вопрос задати? Коли Маша розказувала, коли... Ви хоч раз врача визивали для нього? Воду вона комусь носила. Оце людська байдужість. Визивали для нього? Носила. А ви знаєте, чому вона так поступила? Мама теж нічого не робила, сестра нічого не робила. Сусідка теж нічого не робила. Ну, от результат, деяких. І от результат. Я водила. Ошибся. І до нервопатолога водила. Добили щось? І що, ти грошей не дав на лічення? А ти гроші заробив? У мене були гроші, як я ви бачили. Коли? Коли бабину хату продав, то можна було полічити. Ну, то треба було взяти і повезти. Ти знав, що вона не хотіла? У мене тільки пенсія. Чого вона не хотіла? Сергій, скажіть, пожалуйста, Сергій, а ви працюєте? Ні, щас. Почому? В господі маю зараз не до роботи. Один інвечатник, а в мене шофера немає. Зараз не роботи. Давно ви не роботаєте? 43 роки. Що ти розказуєш? Скільки в тебе трудового стажу? А ти що? Сергій. На кирпичному робив? Робив. В господі робив? Сезон. Как долго вы не работаете? На инвечатнику 2 недели. Вы не помните? Вот там дурят, там мало платят. Как долго вы не работаете? Ну, ходи, наверное, 5. Значит, вы не работаете 5 лет, это уже факт, вы с этим согласны. Скажите, пожалуйста, за что, почему вы били жену? Пила. Из-за того, что пила? Да. Однажды вы жестоко ее избили шлангом с металлическими насадками из-за того, что она пила. Я, наверное, по голове был. Мы сегодня услышали много интересного о ваших отношениях с женой. О том, что вы ее жестоко били. Однажды даже вонзили нож ей в спину. Вона поїхала до тьоті, знайшла собі там другого коханця. Ну, це ведь не повод. Ізмена жіни – це не повод вонзати їй нож в спину. Чого не посадила? Вас боялась, говорять. Якщо б боялась, то вона б не верталась. Ви признаєте, що після того, що ви ізбивали свою жіну, у неї і почалася ця болезнь? Можливо, ваше іздевательство спровоцировали це? Не іздевательство. Може бути. И очевидно, если это так, то значит, в припадке эпилептическом она убила вашу дочь. Значит, ваша вина в этом тоже есть? Конечно, есть, что я ее оставил с дитиной. То есть вы признаете свою Конечно. Вину? Вы вините себя в смерти дочери? Да, кажу, что виню. А Елену? Ну, и, конечно, не было на таком припадку, была-то она... Вона не осознавала, що... Так ви вините її? Ні. Ви її не вините? Ні, вона б цього ніколи не зробила. Ви готові її простити і прийняти? Ну, ще не знаю, в мене просто... Я не відійшов від цього шоку. Шокирующее убийство произошло в Киевской области. То, что Лена сделала, это навмисно, это никогда в жизни. У нас все село на дыбах стоит, и ни одна людина в это не верит. Мать в припадке, не понимая, кого режет, козу или ребенка, убила собственную 3-месячную дочку. Она сделала непоправимое, но она хвора. Я хотела, чтобы ее пролекували. Учтет ли следствие болезнь матери? Или все-таки женщину посадят пожизненно? Как вы считаете, уважаемые наши зрители, кто больше виноват в этой кошмарной смерти? Оставьте, пожалуйста, свой комментарий на нашем сайте в интернете. Его адрес сейчас на вашем экране. Спасибо. Сергей, скажите, пожалуйста, а какой Лена является матерью? Хорошим. Она любила детей? Любит Конечно. Детей? Давайте сейчас посмотрим одно видео, которое, насколько я понимаю, вы снимали. Внимание на экран. Что ты пишешь?
нашей земле. Это ведь вы снимали? Да. Вы хотели третьего ребенка, этого ребенка? Конечно, хотел. Вы любили конечно, Машу? Конечно. Скажите, а сейчас со своими дочками, с Виталиной, с Ритой вы общаетесь? Ну, с Витой-то по телефону пока. Так как так получилось, что Виталина жила с бабушкой, а не с вами? Ну, який сожитель помер, то кажу, наверное, живу у бабы. Ну, я не боялась. Щоб... Там друга причина була. Що вона з такими сльозами прийшла до мене жити. З якими сльозами? Так, да, трошки насварився на неї. Так, да. Як вона в тебе попросила копійку, то ти її куди послав? Що? Нічого, це мені дитина, розказала. Да? То ти її послав на Одеську трасу, там заробиш? Я їй ніколи не давав, да? Так ви я не купляю. Так ви вигнали фактично, що ли, дочку свою Віталіну в бабушки? Достаєш. Я з нею їй сказав, кажу, бабі скучно, побудь у баби. Угу. Вона й пішла. Рита чому зараз у бабушки живе? Ви відмовились від дітей, що ли? Ні, не відмовився повністю. Ну, як мене на год поки лишили. А, вас на год лишили родительських прав. Да. Іменно поэтому сейчас дети у бабушки. Да. Вера, а вы опекун? Да. А что дальше? Вы через год отдадите детей Сергею? Найду работу. Почему? Да, опека сказала, кине пить, найде работу. А я что, під забором? Буде помогать цей год бабушке и дітям. Тоді ми побачимо, чи отдать, чи не отдать. Так ви не хочете дітей віддавати Сергію? Ні. Категорично. Віта до нього і сама не піде, а Ріту теж не віддасть. Зараз Віталіна, старша дочь Сергія і Лени, їй 16 років, вона на самом деле осталась присматривати за Ритой на время нашей программы. Рита очень тяжело заболела, и девчонок отвезли в больницу. Но мы записали интервью со старшей, с Виталиной, и она нам рассказала, что она думает о случившемся. Внимание на экран. Мені дуже жалко і батьків, мені жалко і Марійку. Я знаю, що вона не могла таке зробити справді. Я думаю, що в цій ситуації ніхто не винуватий. Яка у тебе зараз мечта? Вилічити маму від епілепсії і щоб папа кинув пити. Я що, під заборами валявся? Это, послушайте, это слова вашої дочери. А теперь я хотел бы пригласить в нашу студию еще одного нашего гостя. Юль, пересадьте, пожалуйста, сюда. Юль, вы общались и с Виталиной, насколько я знаю, и с Риточкой. И с Риточкой, да. Как вы оцените их состояние? Рита, она очень возбуждена. Когда мы с ней играли, она делает очень резкие движения. Она эмоциональная. А Рита очень как бы агрессивна, ну, может быть агрессивной, когда просыпается. Она дерется, она может плакать. С чем это связано? Ну, с той ситуацией, которая произошла. То есть с этим пережитым стрессом, да, шоком? Да, да, да. Она очень изменилась. Если до этого она спала более-менее нормально, то сейчас она очень плохо спит. Но что делать в такой ситуации? В первую очередь нужно, чтобы в семье ребенок не слышал воспоминания об этой ситуации, потому что для нее они очень травматичные. То есть сейчас Рите нужна помощь? Нужна помощь. Нужно работать со страхами, то, что ей снится. Нужно это прорабатывать. Да. Итак, вы увидели напуганного трехлетнего ребенка. Которому нужна необходимая буквально психологическая и медицинская помощь. Вы знаете, но в этой ситуации, в этой семье Виталина старшая решила быть взрослой и ответственной. И, как нам сказала сама Виталина, она сама хочет взять опеку над Ритой. Если папа изменится, то есть найдет работу и так далее, то... буду за, щоб з папою була. А якщо папа не зміниться, то я планую взяти опіку над нею. Це моя сестра, це ж моя кровинушка, як її не забрати. Я не просто не хочу, щоб вона була в інтернаті або там, невідомо де.
А что вы скажете о Виталине? Вы ведь с ней тоже общались. Виталина – это девочка, которая, когда ей было 13 лет, у нее родилась младшая сестричка. И вот Виталина, когда мама работала, она занималась этим ребенком. То есть, по сути, девочка в 13 лет, когда должна вести роль, ну, жить жизнью подростка, этот подросток занимался воспитанием маленькой девочки. Также Виталина в этой семье, она была, ну, как и мама, имела такую лидирующую позицию. И Виталина в этой семье была таким взрослым, не ребенком, а была взрослым родителем для родителей, для папы и для мамы. Она безумно любит папу и маму. Она очень сильно эмоционально переживает ту ситуацию, которая сложилась. И также, когда родители ссорились, она их часто пыталась смирить. То есть для нее важно было, чтобы семья была вместе. А вы ведь провели какой-то тест психологический, да, с Виталиной? Мы работали с Виталиной. Мы проводили очень много разных тестов. Один из них – это монолог от имени предмета. Тест, который показывает внутреннее состояние, ну, самого ребенка. Виталина пишет: «Я мобільний телефон. Я працюю для того, щоб люди, які користуються мною, могли спілкуватись один з одним. Я дуже став популярним за останнім часом. Я дуже зручна. У мене дуже багато функцій». Когда мы с ней проанализировали, я сказала, что ты писала о себе. Она говорит: да, действительно, для меня важно, чтобы папа и мама были вместе, чтобы они могли общаться, что мне приходится их соединять, мне приходится их мирить. Я стала популярной. То есть ребенок хочет показать папе и маме, какой должны были быть родители. То есть девочки... не хватало внимания, опеки и любви. И таким образом, заботясь о своей маленькой сестричке, она показывает родителям, чего бы я хотела, чтобы было. Вы считаете, что и Виталине нужна помощь? Да. По моей оценке, ей нужен... Можно, конечно, было бы пройти какую-то психологическую помощь, какую-то коррекцию, потому что с виду она очень спокойная. Но проведя тесты, которые называются «Кактус», на диагностику... агрессии, тревожности, он показал, что она есть. Она есть, но она просто скрытая, она подавляется. Есть колючки, когда спросили, ну, почему так много колючек? Он говорит: ну это же кактус, они должны быть. И то, что для нее очень значимы родители, мы видим, какой маленький кактус и какой большущий горшок. То есть она хочет вот эту любовь, поддержку и семью. Но ей приходится быть сильной, приходится быть самой взрослой. И сейчас, когда нету мамы, появляется в семье новый мужик в виде 16-летней девочки. Спасибо огромное, Юля. Вы присаживайтесь, пожалуйста. Совсем недавно у Елены Козленко появился адвокат. И только сегодня, спустя полторы недели после ареста, этот защитник смог пообщаться с Еленой. О чем же они говорили и что сказала Елена адвокату? Встречайте, пожалуйста, Валерию. Кстати, прошу вас. Вы первый человек, который после трагедии, после случившегося преступления, этого страшного убийства, увидел Елену. О чем вы сегодня говорили с ней? Знаете, из того, что я слышала, действительно, здесь подтверждается, то, что я могу озвучить, естественно, я спросила разрешения у Елены, и, как бы, то, что я могу сказать на людях, потому что есть определенное, да, следственное, и, то есть, она до сих пор уверена и не понимает, как, что она такого сделать не могла. Она ничего из того, что было, реально не помнит. Вот она говорит: я не могла такого сделать. Я никогда пальцем не трогала детей, и даже когда у меня там были раньше приступы, и никакого вреда никогда никому не применяла, это ее слова. Она не помнит, она помнит эту козу. Угу. И факта само, что происходило дальше, как она говорит, включилась у нее уже на приезде скорой. Вот следующее, что она помнит, это приезд скорой, при том она не поняла изначально. То есть она сначала скорая стояла там на одной стороне улицы, потом она увидела, как врачи пошли в дом. И, в общем-то говоря, не понимала, зачем они туда приехали. Вот дальше она, постоянно ее слова: такого сделать я не могу. То есть, по вашему утверждению, после общения сегодня с Еленой, она совершенно не помнит самого момента убийства, она помнит разделку козы и уже потом приезд врачей и милиции. Да. Все остальное стерто из ее памяти. Да. Кого она винит в произошедшем? Она до сих пор, на сегодняшний день, я могу сказать, она не осознает, винит она никого, она не осознает, что это могла сделать она. Вот нет, потому винить ее некому, она: я не могла,
такого сделать, это однозначно совершенно, я не могла никого убить. Но она понимает, что она сейчас находится под арестом? Да, конечно, она понимает. И что ей могут предъявить очень серьезные обвинения? Да, она понимает, в чем меня обвиняют, абсолютно понимает, но как бы для нее ситуация абсолютно разделена, да, вот она... То, что она это сделала, у нее не укладывается. То есть она не может понять, что она такое может сделать вообще никак. То есть у нее сознания этого нет. В каком она состоянии? Она понимает, что сегодня вот программа, посвященная этой трагедии, мы будем говорить о ней? Я и говорила, да. То есть я спрашивала у нее разрешения озвучить какие-то моменты. Может быть, она что-то хотела передать родственникам? Она говорит, что все она на всех любит, она... Спасибо за поддержку, которую родственники оказывают, что, что ее не бросают, ее помнят. Она точно так же всех любит. Она хочет вернуться очень домой. Она себя видит дома, она не понимает. Ну и честно сказать, вот по моему вот сейчас общение с ней, я не увидела в человеке абсолютно ничего, каких-то криминальных вещей, да. Более того, очень странно, действительно очень странное, тут больше, наверное, к психиатрии, потому что на поверхности мотивов совершения такого поступка, да, в общем-то нет. У нее нет выраженной какой-то обиды. У нее нет выраженной агрессии, злости. Она абсолютно добрый, как бы позитивный. И вот нет вот этого, что вот, да, вот обида, злость, ненависть на кого-то, кого-то винить. У нее абсолютно этого нет. На убийцу она не похожа. Абсолютно. Итак, каково может быть дальнейшее развитие событий из того, что здесь прозвучало? Действительно Елену будут лечить или она получит очень жесткое наказание? В любом случае зависит от решения врача. Если врачи, экспертиза будет проведена и доказана, что она совершила данное тяжкое преступление в состоянии эффекта, да, и она нуждается в лечении, то она будет пациентом господина Мишеева или других врачей. Если же будет доказано, что она совершила преступление, была адекватна, то учетом того, что она ранее несудима, то суд может присудить лишить ее свободы от 10 до 12 лет тюремного заключения. Как оценить, Вячеслав, адекватно Елена или нет? Скорее всего, это больной человек, это человек, страдающий эпилепсией, это человек, совершивший правонарушение в измененном состоянии сознания, по неволе, будучи добрым, будучи хорошим. Я хотел бы обратить внимание всех собравшихся, как прекрасно говорили о ней и соседка, и люди с экрана выступающие. Это хороший, сильный, порядочный, эмоциональный человек, у которого есть несчастье в жизни, есть болезнь. Если все это будет подтверждено, и суд вынесет ей принудительное лечение, то она будет проходить лечение в специальной больнице, психиатрической больнице специального типа. И сколько может продлиться лечение? Но это может быть, вернее так, оптимально, что-то около половины длительности от того уголовного срока, который может быть ей вынесен по этой статье. То есть... 5-6 лет. 5-6 лет. Да. Ма, Вита, Рита, тетя Валя, тетя Лена и все остальные, я вас тоже люблю. Заберіть мене відсюда. Як Сергій, я хочу додому, я не винувата, я це чувствую. Я різала козу, но дитину не могла. Скільки раз було погано, но Віту і Ріту я не трогала пальцем. Я не знаю, що таке случилося. Я вас усіх люблю. Заберіть мене хоча б у володарку, Лена. Донечко, вертайся скоріше додому. Ми любимо тебе, ми підтримуємо тебе. Ми хочемо, щоб ти була з нами.